На які події врожай на 8 червня розкажуть наші журналісти. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». З вами Анна Товт. Вечір добрий. На захист мера, акція підтримки, землю громаді, рішення суду, життя в антисанітарії, реалії гуртожитків. Хто кого? Муніципали, підприємці. Обласна спартакіада, культпрацівники змагалися. Секрети довголіття, 100-річний ювілей. Унікальна колекція, рідкісні рослини, вишиваний шлях. Подорож батьківщиною. Рада зробила пріоритетом для України вступ до НАТО. Верховна Рада підтримала законопроект, який закріплює зовнішньополітичний курс України, де пріоритет – вступ до НАТО. За відповідне рішення на засіданні в четвер проголосували 276 народних депутатів. Прийняття цього закону сприятиме розширенню та поглибленню співробітництва України з Організацією Північно-Атлантичного договору, зміцненню національної безпеки країни, а також матиме наслідком гарантію її суверенітету і територіальної цілісності. Як відомо, президент України Петро Порошенко має намір провести в країні референдум, на який буде винесено питання про вступ в НАТО. Рада дала старт медреформі. Верховна Рада у першому читанні підтримала урядовий законопроект про державні фінансові гарантії, надання медичних послуг та лікарських засобів, який дає початок медичній реформі в Україні. При цьому парламент поки не підтримав зміни до бюджету, необхідні для втілення реформи. Спікер Андрій Парубій двічі виносив проект про державні фінансові гарантії на голосування. Спершу його підтримали 224 депутати, потім 218. Після ще одного кола обговорення законопроект винесли на голосування втретє. Він набрав 227 голосів при 226 необхідних. Якщо парламент ухвалить закон остаточно, медична реформа на первинній ланці повинна почати діяти з початку наступного року. На захист мера жителі ЧОПа вийшли на вулиці міста, щоб долучитися до акції підтримки міського голови Валерія Самардака. Нагадаємо, 30 травня мера ЧОПа разом із двома спільниками, архітектором та посередником, затримали на отриманні хабара у розмірі 3 000 доларів. Зараз він перебуває у СІЗО, бо не зміг внести 1 000 000 гривень застави. В те, що міський голова брав хабара, люди відмовляються вірити. Подробиці у сюжеті. Перед міською радою у центрі ЧОПа натовп людей. Містяни прийшли підтримати мера, адже не вірять, що Валерій Самардак брав хабара. Ми не віримо в це, навіть моя донька не вірить. Ніколи. От, нехай мені тут застрелять. Ні, в кої случаї не можуть. Це чесніший чоловік. В мозках. Он, я кажу, за год зробив більше, ніж всі мери за 20 років, який перед ним був 10 років. Ні, прекрасна людина Валера був. Да. Завжди допомагав. Просиш зробити обов'язково. Прекрасна людина. Понад 2000 підписів на підтримку Чопського міського голови зібрали активісти. На виборах 2015 року за нього проголосувало 1500 чоловік. А це означає, що наш міський голова має довіру. Це говорить про те, що всі ми, більшість, віримо у несправедливість, віримо у те, що підстава для нашого міського голови – це є грязна робота. Категорично просто не приймаю эту утку, которая была заброшена очень мощной волной во все средства массовой информации, чтобы доказать, что наш мэр не хабарник. Вчера инициативная группа была в апелляционном суде, значит, где рассматривался вопрос о самой заставе. Вот. И, к сожалению, суд не состоялся по одной простой причине, потому что судья межрайонного суда не выготовила решение суда, то есть она озвучить его озвучила, благодаря тому, что она озвучила, человека закрыли. Наразі Валерій Самардак перебуває під вартою, адже не зміг внести заставу 1 000 000 гривень. Які суми назначають міністрам, назначають ворогам України, які сидять на самому верху і ворують мільярдами по ділу. В суд першої інстанції не було предоставлено ні звукозаписей, на которых мэр вымогал бы деньги, ни каких-то других договоренностей. Есть только показания одного человека, который утверждает, что у него вымогали денег. Этот человек
не має ідеальної репутації. Нагадаємо, ввечері 30 травня Чопського міського голову разом із двома спільниками, архітектором та посередником, затримали на отриманні хабара у розмірі $3000. Безпосередній учасник тих подій розповів свою версію, як усе було. Людина вже була наперед запланована, проінформована. І так сталося, що перші 26 тисяч допомоги, яку він надав, ця допомога дійшла до наших футболістів. Але вони цього не знали. Вони думали, що ці гроші пішли меру. Вони думали, що ці гроші забрав я. І вони вирішили ще додати. І коли вони принесли ще 50 тисяч, і коли я вже йому запропонував, що на сьогоднішній день команда розрахована і по преміальних, і тому подібне, коли я запропонував, що ці гроші потрібно поставити на рахунок, то зразу відбулося подла, грязна їхня дія. Вони зразу перекрили двері в міську раду, щоб у мене не було доступу до банку, і так затримали. Якщо вам принесуть допомогу, це що, буде вважатись хабарем? 13 червня відбудеться судове засідання. Поки Феміда буде вирішувати, чи винний Валерій Самардак, люди вже направили звернення на підтримку мера до правоохоронних органів, губернатора, президента. Паралельно збирають гроші на заставу, аби міський голова вийшов із СІЗО. Прикордонникам знову погрожують. Вперше про тиск на охоронців кордону стало відомо минулого року. Тоді, під час несення служби, невідомі особи двічі чинили психологічний та фізичний тиск. У першому випадку анонім погрожував розправою дільничному інспектору та його сім'ї у разі, якщо прикордонник буде перешкоджати його протиправній діяльності. До речі, військовики встановили його особу, але в другому випадку невідомі застосували зброю. Невідомими особами був обстріляна приватна будівля в населеному пункті ЧОП військовослужбовця. Значить, пошкоджено було транспортний засіб. Також тільки за те, що військовослужбовець відмовився сприяти в протиправній діяльності правопорушникам. Подібні інциденти двічі траплялися вже і цього року. Зокрема, минулого місяця водій авто, у якого вилучили транспорт за перевезення контрабандних цигарок, погрожував прикордонному наряду фізичною розправою. За погрози зловмисників чекає кримінальна відповідальність. В Ужгороді відбулось перше судове засідання за апеляційною скаргою колишнього сільського голови села Матієво Виноградівського району. Екс-чиновник, визнаний судом першої інстанції винним у адміністративному правопорушенні щодо запобігання конфлікту інтересів. Справа, про яку наші журналісти розповідали у попередніх випусках новин, у землі, розданій родині та посадовцям сільської ради часів колишнього очільника села. Яке рішення виніс суд, дивіться у сюжеті. Апеляційний суд Закарпатської області розпочав розгляд апеляційної скарги колишнього сільського голови села Матієво Виноградівського району щодо визнання його судом першої інстанції винним у адміністративному правопорушенні щодо запобігання конфлікту інтересів. Мова про роздану землю своїй дружині та сину, площа якої вимірюється в гектарах. Нами було складено адміністративний протокол, пов'язаний з корупцією відносно колишнього сільського голови Сагайдак, про те, що ним порушені вимоги закону України про запобігання корупції під час прийняття і вирішення рішень щодо виділення земельних ділянок його близьким особам, а саме дружині і синові з загальною площею біля 4,5 гектарів. Виявила прокуратура порушення вже за нового сільського голови. Еріка Ворю, яка виступає в суді в якості свідка, розповідає, попередник незаконно виділив земельні ділянки і, щоб домогтись бажаного результату, роздавав землю і колишнім посадовцям сільської ради. Він був як сільським головою села Матієво, і він багато, дуже багато земельних ділянок розділив собі, своїм близьким родичам і працівникам тоді сільської ради. Ну, це багато гектарів, іде мова про багато гектарів землі. Ну, і це тепер виявилося, що він зробив конфлікт інтересів. Він багато порушень зробив при складанні протоколів, сесій. Та бути присутнім під час розгляду своєї апеляційної скарги ні сам колишній посадовець, ні його адвокат не змогли. Натомість попередньо повідомили суд про причини неявки. Прошу розгляд справи відкласти на інший термін, так як з 7 червня 2017 року до 14 червня
2017 року буду знаходитися у відпустці згідно з наказом номер 3 від 6.06.2017 року. Загадник не може прибути сюди засідання в зв'язку з хворобою з поваги та дитинства. Прокурор, як і сільський голова, кажуть, в разі доведення вини в апеляційному суді, яке є остаточним та не підлягає перегляду, земельні ділянки сільська рада матиме підстави повернути в користування громади. А це головне, чого домагається сторона цього разу відповідача. Злітну смугу Ужгородського аеропорту розширюють для прийому літаків класу «Боїнг». У міжнародному аеропорті Ужгород почалися роботи з розширення злітно-посадкової смуги. Спецтехніка знімає по боках шар асфальту, після чого вкладають новий шар, значно ширший за попередній. За словами очільника області, новий асфальт мають прокласти протягом 2 днів. Після цього злітно-посадкова смуга Ужгородського аеропорту зможе без будь-яких застережень приймати відправляти великі літаки класу «Боїнг» чи «Аеробус». Модернізація злітно-посадкової смуги – тільки один із етапів відновлення повноцінної роботи аеропорту Ужгорода. На Рахівщині буревій пошкодив покрівлі хати початкової школи та повалив десятки фруктових дерев. 7 червня в селі Косівська Поляна та у присілку Банський буревій зніс покрівлю з однієї хати і пошкодив ще на 3, повалено кілька десятків фруктових дерев. Вітер також поруйнував дах на початковій школі. На місце виїхало керівництво райдержадміністрації, аварійні та ремонтні бригади. Селянам, у яких пошкоджені покрівлі, надана допомога матеріалами. Також через сильні пориви вітру впали аварійні дерева у Виноградові. Того ж дня внаслідок сильної зливи та захаращеності стічних канав сформувався інтенсивний потік дощової води, який спричинив підтоплення. Руйнівна блискавка влучила одразу у 3 будинки та наробила чималої біди у Тячівському селі Чумальово. На щастя, ніхто не постраждав, втім родини залишились без даху над головою. Через день після негоди, за словами місцевих, тут стався ще й землетрус. В епіцентрі стихійного лиха побувала і Світлана Комлєва. Хоч літні зливи в селі не рідкість, таку біду негода наробила вперше. Блискавка влучила одразу у 3 хати. Пан Андрій показує, що сталося з дахом його будинку. Ми були в церкві, сусід прибіг у церкву, сказав, що горить хата. Він не був у церкві, бачив, як дим іде з того, з криші. Чоловік каже, допомагати гасити палаючий дах збіглись усі сусіди. Швидко прибули рятувальники, завдяки їх оперативній роботі пожежу приборкали вже за 20 хвилин. Скоріше всього, що оцей кабель висить і оцей його. О, і від нього загорілася вже вата, загорілося дерево, все загорілося. А удар був з цієї сторони, гроза йшла від монастиря з тої сторони. Щоб вивезти з мансардних приміщень обгорілі рештки даху та інших речей, які не встигли врятувати від вогню, знадобиться ще не один тиждень, каже пан Андрій. Тут була лампочка. Горіла. Це від лампочки. Збитки чоловік оцінює не в 1 десяток гривень. Та головне, каже, ніхто не постраждав. Звисаючи погорілі дроти, неприємний запах. Сьогодні важко повірити, що ось в цьому приміщенні ще кілька днів тому гралися діти. У кутках були розкидані дитячі іграшки, стояли меблі. На щастя, 2-річної Мирославки та 6-річної Олександри під час пожежі вдома не було. На 7-му поверсі господарі облаштували ігрову кімнату та перед негодою усією родиною поїхали на відпочинок. Пан Андрій переконаний, сам Господь Бог підказав сину вивезти звідси жінку та дітей. Відновлює свою хату і інша родина. Тут також блискавка влучила в дах. Під час грози усі були на службі. Дуже велика гроза була. І навіть у храмі вентилятор. Гроза попала, молнія, але що заземлення, так, такого не було, грохоту великого, ну дуже. Всі злякалися, так служба нормально продовжалася, як ну, вийшли ми з служби, в селі, кажуть всі, що в селі горить хата. Ми вже йшли допомагати їм, прийшли ми додому і бачимо, у нас хата горить. Слава Богу, що жертв не було. Збитки від пожежі господарі оцінюють приблизно 70 тисяч гривень. Хто нам поможе? Нам ми не встигли застрахувати, ми тільки що вимурували там. Поробили так. Треба було застрахувати, ми не спіли. Господарі кажуть, під час негоди сусіди через вікно бачили тут кульову блискавку. Сусід живе хлопчик, каже, сидів біля вікна і бачив, як шар летить. І прямо в дах і знесло. З одної сторони влетіло, а з другої знесло. Дах аж вгору підняло так.
За словами тутешніх, наступного дня після негоди село ще й потрусило. Дівчата вже розказують, що як на дивані сиділи, що аж ними здригнуло. Шкафи задержали всі. Чи дійсно був землетрус у селі – питання вже до сейсмологів. От рятувальники порадили місцевим, як берегти себе від удару блискавки. При будівництві хат не забувати про громовідводи, під час грози вимикати всі електроприлади та уникати контакту з водою та металевими предметами. Ну а на відкритій місцевості не наближатися до телеграфних стовпів або високих дерев. Перечекати громовицю краще у невеликих заглибленнях та бажано не ворушитись, адже різкі рухи та метушня можуть спровокувати удар блискавки. Президент України Петро Порошенко підписав закон про ринок електроенергії. Він зазначив, що завдяки цьому закону Україна увійде до спільної енергетичної системи Євросоюзу. Будуть введені біржі електроенергії, і українські ТЕС зможуть отримати справедливу ціну за свій продукт. Закон визначає правові, економічні та організаційні засади функціонування ринку електроенергії і регулює відносини, пов'язані з виробництвом, передачею, розподілом, купівлею-продажем та постачанням електроенергії. Документ впроваджує норми третього енергетичного пакету ЄС, у тому числі в питанні розділення компаній за напрямками розподілу і передачі електроенергії. На кінець квітня закарпатці боргували за газ 660 мільйонів гривень, за воду 52 мільйони гривень і 122 мільйони за електроенергію. Понад три місяці не сплачували за централізоване опалення та гаряче водопостачання 93% власників особових рахунків. За утримання будинків і споруд та прибудинкових територій – більше 33%. За вивезення побутових відходів – більше 28%. За централізоване водопостачання та водовідведення – 23% та за газопостачання – 22,5% власників особових рахунків. Зменшенню заборгованості населення за житлово-комунальні послуги перед підприємствами, що їх надають, сприяють договори з реструктуризації боргу. З початку року було укладено 296 таких договорів, повідомили в Головному управлінні статистики в Закарпатській області. Мешканці одного із ужгородських гуртожитків нарікають на сміття, яке викидають заклади комерції, розташовані на першому поверсі багатоповерхівки. Через прийом тари і макулатури прибудинкова територія перетворилася на звалище. Не дають спокою людям і клієнти цілодобових закладів, які щоночі порушують громадський порядок. Про життя в антисанітарії та як захистити людям свої права – Андрій Білканич. Гуртожиток на вулиці Загорській, 26, в Ужгороді вже декілька років збирає під своїми стінами безхатченків. Сюди вони приходять, аби здати знайдені в місті пляшки та макулатуру. Клієнтів пункту прийому дуже багато, тож прибудинкова територія щоранку перетворюється на своєрідний смітник, з яким безрезультатно намагаються боротись мешканці. Я неодноразово попереджала орендаря магазину, де приймається склотара і вторинна сировина бумага, про те, щоб вони не розкладували перед гуртожитком. Та як бомжі приходять, здають бутилки, які знайдені на мусорі, бумагу теж, де приходять із собаками, де блохи, різні хвороби. У гуртожитку мешкає близько 120 сімей, у багатьох діти. Виховувати їх в таких умовах неможливо. Батьки не мають змоги навіть вийти на прогулянку біля свого дому, адже навколо антисанітарія. Одразу дорога, машини, пилюки, ніякого подвір'я. Дитина як вибігає з під'їзду, так може попасти під машину, нічого немає. Ми ходили в інші двори, вже й нам туди заборонили ходити, бо виганяють нас, чого ви сидите в чужих дворах. Дуже важко з маленькими дітьми тут жити, в такому мусорі, в такому, вибачте за слово, що неможливо. І мусор, і запах. Та є ще одна проблема у мешканців гуртожитку. Сусідні заклади, які працюють цілодобово, щоночі збирають любителів алкоголю, які в свою чергу порушують громадський порядок безпосередньо під вікнами людей. Навіть неодноразові виклики поліції не дають позитивних результатів. Магазини, які працюють круглосуточно, перед магазинами зробили столики, стільці і цілу ніч під магазинами, під нашими вікнами. Шум, крик, п'ятика, драки, спати неможливо, вікна відкрити неможливо, дитина вже просипається вночі від тих шумів. Поліцію визивали, ну, поліція приїде, зробить їм зауваження, уїде, а ми з своєю проблемою лишаємося далі.
Правозахисники вважають, вирішити проблему ужгородців можна тільки написавши звернення до відповідних підрозділів Ужгородської міської ради. Я як юрист бачу, що все ж таки звернутися в Ужгородську міську раду і в декілька управлінь, в муніципальну поліцію. Адже я як юрист кваліфікую ці речі, що тут проходить там макулатура, повністю захаращена прибудинкова територія кожен день, і пляшки. Це як засмічення, це порушення правил благоустрою міста Ужгорода, це стаття Кодексу адміністративного правопорушення, яка так і називається – порушення правил благоустрою. І другий спосіб – це звернутися в управління економіки Ужгородської міської ради і до міського голови, щоб він створив відповідно комплексну комісію для перевірки дозволів, чи є відповідні дозволи на цілодобову діяльність у цих закладів. От, і якщо навіть такі є, то відповідно, щоб переглянули їх і якимось чином довели, щоб мешканці цього будинка і кварталу могли спокійно спати, а не бачили людей, які споживають алкоголь нічний час. Тільки в такий законний спосіб мешканці гуртожитку матимуть можливість жити спокійним життям. А воно залежить як від бажання самих людей, так і відповідної реакції з боку міської влади. Муніципали знову проти підприємця. 8 червня у Мукачівській ратуші відбулося засідання адміністративної комісії, на якому розглядали законність складеного протоколу на місцевого підприємця працівниками ММКП «Муніципальна поліція Мукачева». Чоловіка звинувачують у порушенні правил благоустрою міста, а саме розміщення реклами на магазині, яка не відповідає вимогам. Підприємець вважає звинувачення незаконними та подаватиме до суду. Подробиці у сюжеті. 8 червня відбулося засідання адміністративної комісії при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. Розглядали справу місцевого підприємця Івана Ленділа. Нагадаємо, на нього нещодавно працівники ММКП «Муніципальна поліція Мукачева» за розміщення реклами на магазині, яка не відповідає вимогам, склали протокол за статтею «Порушення правил благоустрою». У вас вікно заліплене рекламою, як ви бачили з фотоматеріалів. Це, чи є у вас думка? Це є ваша особиста думка? Чи ні, певні? Це не є особистою думкою. Це є реклама. Сам підприємець вважає неправомірними дії працівників муніципальної поліції. За словами чоловіка, 18 травня працівник поліції почав фотографувати фасад магазину і виписувати протокол, детально не роз'яснивши за що. А чоловіка тільки попросив поставити підпис, не роз'яснивши також права та обов'язки. Пан Іван з твердженням, що інформація на фасаді магазину є рекламою, не погоджується. Ця інформація є розміщена для доступності, для інформування споживача і складання його думки, що знаходиться, який вид господарської діяльності, знаходиться там, саме там. Все. Після тривалих дискусій та суперечок члени комісії попросили вийти присутніх із залу, щоб вони ухвалили рішення у цій справі. А рішення вони прийняли не на користь підприємця. Виписано на мене стягнення у виді 850 гривень, так як це є прецедент у місті Мукачеві, що за розміщення вивісок і табличок із зазначенням моєго господарської діяльності, за це отримувати штраф, адміністративне стягнення у виді штрафу 850 гривень. Оскарження даної адміністративного стягнення до суду тільки одні. Пан Іван наголошує, що подібні візити працівників муніципальної поліції Мукачева відбуваються вже не вперше. Вони неодноразово вже до мене приходили, вже приходять то був перший раз 12-го числа, потім 13-го числа, бачите, тепер вже 18-го числа. Це вже в них є систематично, щоб залякати підприємців усього міста Мукачева, що так вони будуть ходити, так вони будуть нав'язувати свою думку, так вони будуть складати адміністративні протоколи, щоб будь-який підприємець міста Мукачева не міг спокійно здійснювати підприємницьку діяльність. Такі неодноразові іменно приходи до мене в магазин, це йде залякування з метою просто отримування неправомірної вигоди. Я казав, я їм платити не буду. Отож, наразі підприємець готується позиватися до суду, який і має вирішити, хто в цій ситуації правий, адже не погоджується з рішенням комісії. Хочуть до Європи. Майже 4 мільйони українців отримали біометричні паспорти. Про це заявив президент України Петро Порошенко. Він додав, що черги українців, які хочуть скористатися своїм правом на безвізові поїздки до Європи, не зменшуються. Україні відкриваються усе нові центри надання адміністративних послуг. Нагадаю, безвізовий режим з ЄС набуде чинності в ніч з 10 на 11 червня.
Знову контрабанда. Біля КПП «Лужанка» угорські прикордонники знайшли 29 тисяч пачок сигарет. Цигарки вартістю понад 30 мільйонів форентів залишили контрабандисти, тікаючи від правоохоронців між селами Берег Шурань та Берег Дароць. Правоохоронці конфіскували сигарети та повідомили у відповідні органи. Працівники культури змагалися у спорті. 370 культпрацівників області змагались у 7 видах спорту. Це вже 5-та спартакіада. Чи вподобали спортивні змагання творчі люди у наступному сюжеті? Уже 5-й рік поспіль працівники культури Закарпаття збираються в Ужгороді для участі в обласній спартакіаді. Цього року вона рекордна за кількістю учасників. Близько 370 чоловік майже з усіх районів та міст області представили 28 команд. Ви знаєте, перша пройшла, ну, можна сказати, якщо по п'ятибальній системі будемо говорити, то так, на добру четвірку з мінусом перша. От, а ось минулого року ми вже були фактично задоволені. Беруть участь всі команди, 28 команд беруть участь, значить, от, за виключенням зараз команди Міжгірського районного відділу культури з поважних причин. Змагались учасники спартакіади у 7 видах спорту. Практично кожного року організатори намагались збільшувати їх кількість. Наразі ж свої сили спортсмени випробували у перетягуванні канату, легкій атлетиці, настільному тенісі, шахах, шашках, дарці та сімейних забігах, до участі в яких залучили і дітей, учасників змагань. Є змагання особисті і є командні. Особисті змагання – це шахи, шашки, дартс, настільний теніс, але там в настільному тенісі два учасника – чоловік і жінка, так що вони є десь і особисті, і командні. Також легка атлетика – це є і особисті, і командні, тому що будуть жінки бігти 60 метрів, чоловіки 100 метрів, і потім кожна команда біжить естафету. Розпочалась спартакіада із жіночого забігу на дистанцію 60 метрів. Після фінішу учасники діляться своїми враженнями. Приймаю участь не вперше, це вже третій раз, але забіг на 60 метрів вперше. Враження прекрасні. Забіг в мене вперше і досить гарно. Мені подобається атмосфера, дивіться, всюди спортивна, всі настроєні позитивно, по-спортивному і класно. Спартакіада працівників культури – один із багатьох спортивних заходів під егідою Закарпатської обласної ради профспілок. Як розповів її очільник, кращі спортсмени у майбутньому представлятимуть область на всеукраїнських змаганнях. Були четвертими в прошлому році, надіємося, в цьому році ми будемо в призових, в трійці, готуємо команду і думаємо представити наш край достойно. Хто кращий, а хто гірший, показав результат змагань. Та для самих учасників це не головне. За їх словами, їхали вони на спартакіаду не задля перемоги, а задля участі та гарно проведеного часу. Сторічний ювілей відзначила жителька Виноградівщини Олена Томаш. Закарпатську довожительку привітав і народний депутат України Василь Петьовка. Про секрети щасливого та довгого життя з перших вуст самої ювілярки дізналися і наші журналісти. Своє сторіччя Олена Томаш відзначає у Текові на Виноградівщині. Однак 95 років тому вона емігрувала в Україну зі своїми батьками із США. Народилася жінка у штаті Пенсильванія, місто Дукен. У 5 ходу прийшли на дому. За 2 роки плакала, обоня несли назад, бо тут ні мороженої не було, ні торту не було. А я просила їм мороженої і торту, а коли церді там була, несить дня назад в Америку. За своє життя жінка працювала касиром у сільському магазині, була працівником сільської ради, а також займалася репетиторством. Вона кого вчила, та стала вчителька, вона в неї була... репетитором. Угу. Вона за гроші ту вчила. У ту тупу, ота стала вчительку, а вона копала на землі. Зізнається ювілярка, складно було, але тим не менше вона вийшла заміж, народила прекрасних дітей і жила щасливо. Зараз також усе добре, але тривожить її одне. Добре нам. Ніч у нас ніяких проблем, але мама кожен день молиться за Україну. І дуже багато плаче. Патріотка. Пані Олена каже, щаслива, що дожила до такого ювілею. Секретом свого довголіття поділилася і з нами. Дуже доброму треба бути. Як чоловік добрий, все добре. Дуже добре. Я дуже любила там, у магазині робила, я дуже любила старих жон.
автобусі, де цукру достали на той, а я їм попуки віддавала, або ся напили чаю. Привітали іменинницю від імені народного депутата України Василя Петьовки. З нагоди вашого дня народження прийміть щирі вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Здоров'я вам, щастя, благополуччя, мирного неба і всього найкращого. Прийміть оці квіти. Дякую, дуже, дуже дякую. Вітання від Василя Васильовича, отаке вітання, листівка. Дуже дякую. Народного депутата. Окрім теплих слів та квітів, пані Олена отримала і цінний подарунок – пральну машину. Унікальні та рідкісні червонокнижні рослини ростуть в дендропарку Ужгородського лісгоспу. Більше 70 видів зникаючих квітів, трав та кущів вирощують біля центральної садиби господарства. Тут для рослин створили особливі умови, притаманні саме тій місцевості, де вони зазвичай ростуть у природі. Дивоколекцію рідкісних рослин бачили і мої колеги. Така колекція в Україні єдина, кажуть працівники лісового господарства. Про рослини тут добре піклуються та доглядають, як за малими дітьми. А побачити на території дендропарку можна дійсно рідкісні рослини. Котячі лапки карпатські – це високогірна рослина, рідкісна в червоній книзі зникаюча. Росте на піп-іван, дербереску. З маленького такого кілька цих було стебер. І розрослося гарно таке. Живі експонати дендропарку – види рослин, занесені до Червоної книги. Жива колекція червонокнижних рослин. Ну, тут вони показані в динаміці. Тут на сьогодні є 74 види червонокнижних рослин. Вони всі живі, живуть. Можна в будь-яку пору року їх побачити. То, що якщо вона ще не вийшла з землі, то є картинка. От, вони в різний час, бо ті високогірні, вони ж пізніше, вони тільки серед літа почнуть сходити. Унікальна ця колекція тим, що от на території нашого лісгоспу проростають такі рослини, які у звичайних умовах вони проростають у різних кліматичних умовах. У нас вони зібрані всі, і завдяки ретельному догляду за ними, вони навіть у цих умовах, вони у нас живуть, цвітуть і почуваються, в принципі, непогано. Далеко не всі рослини тут вражають пишним світом, та, як кажуть лісівники, краса може бути і непримітною. До прикладу, про едельвейс, який тут можна зустріти, існує багато легенд, а цінність цієї квітки в її унікальності. Ще одна цікава та рідкісна рослина – булатка довголиста. Надзвичайно цікава рослина. Ну, вона розповсюджена в Закарпатті, в букових лісах, на прогалинах, можна знайти її. Вона рідкісна, зникаюча, але ще є достатньо її. Річ у тому, що вона живе під землею 8 років. Коли насінина впаде її, вона проростає 8 років. В симбіозі з грибом росте. Гриб її живить і десь на 8-й рік, 7-8 рік вона виходить на поверхню. А зацвітає десь з 12 років, починаючи свого життя, вона тільки зацвітає. Побачити тут можна рослини, які ростуть лише на болотах. Приміром, плаун річний та журавлина дрібноплідна. Тут їм створили умови, наближені до природних. Це у нас рослини, які ростуть на болотах. Червонокнижні рослини, наприклад, журавлина. Вона ж тільки на болоті росте. Ну, щоб її тут тримати в живому вигляді, ми створили таке маленьке штучне болотце. В цій рамці, там є внизу гравій, а знизу ще під ним рубероїд, і коли йдуть дощі, вода тут затримується, вже кругом висохне, а тут таке тримається, всередині волога завжди є. І тут росте плаун річний, це чисто болотна рослина, журавлина дрібноплода, теж болотна. Аби відвідувачі мали уявлення, наскільки рідкісна перед ними рослина на табличці з назвою, відповідне маркування. До прикладу, астрагал шерстисто-квітковий, потрібно берегти та охороняти. Він занесений до європейського червоного списку. Про це говорить оця табличка у нас. От ці точки означають, наскільки вона рідкісна, наскільки вона в небезпеці в природі. Є рідкісна, дуже рідкісна зникаюча, дуже рідкісна зникаюча. Це вже буде 5 точок. А просто рідкісна буде 1 точка. Дуже рідкісна – 2 точки. Рідкісна зникаюча –
це буде якраз три точки. Охочих прогулятись навчально-пізнавальною стежкою завжди тут радо зустрінуть. Усе покажуть та розкажуть. Такі навчально-пізнавальні стежки у нас створені в першу чергу для того, щоб популяризувати, для того, щоб показати, для того, щоб люди отримали інформацію. Любити та берегти природу потрібно змалечку, переконані лісівники. Самі ж завжди готові допомогти юним натуралістам дізнаватись більше та краще розуміти дивний світ природи. Подорожами Україною 4 травел-блогери хочуть розказати громадськості про унікальні та цікаві місця нашої країни. Вони будуть підкорювати вершини та занурюватися з аквалангами, публікувати відеотуру та ділитися власними враженнями. А також заховають подарунковий сертифікат «День моєї мрії» у 5 містах. Про проект «Вишиваний шлях», поради початківцям та як користуватися авіаперельотами безкоштовно – все це далі у наступному сюжеті. Маршрут у 2000 кілометрів 11 областями України, щоб розкрити туристичний потенціал нашої країни, а також символічно об'єднати схід та захід. 4 блогери покажуть громадськості кілька сотень туристичних об'єктів у 60 населених пунктах. Під час подорожі мандрівники будуть ділитися враженнями та публікувати звіти. Ми помітили одну дуже велику проблему. Українці не знають краси нашої рідної держави і не знають всіх її туристичних привабливостей. В Україні є дуже багато унікальних дивовижних місць, про які, на жаль, мало хто знає. Тому ми вирішили це виправити і створити найдовший в Україні туристичний маршрут. Вишиваний шлях розпочинається з Ужгорода і закінчиться у Слов'янську. За цей час подорожувальники будуть підкорювати скелі та занурюватися з аквалангами, стрибати з мосту. Тому з 80 охочих відібрали 4 найдосвідченіших претендентів. Мені здавалося, що маршрут по Западній Україні, Західній, я вже достатньо багато де був, і мені здавалося, що це буде вже, може, не так цікаво, як перший раз. Тому я дуже очікую, що я побачу стільки нового, чого ще й не очікував побачити, нових вражень, нових місць. А для початківців досвідчені мандрівники дають декілька лайфхаків. Отож, за декілька днів до подорожі уникати стресів та перевантажень. Поїздка і без того емоційно виснажує. Обов'язково, плануючи маршрут, забронювати готелі. Для цього на різних форумах є інформація про унікальні історичні, археологічні чи гастрономічні пункти, які варто відвідати. І декілька порад від мандрівниці Ірини, щоб користуватися авіаперельотами безкоштовно. 1,5-2 місяці, коли потрібно моніторити, шукати авіаквитки. Це перше. По-друге, потрібно завжди моніторити на деяких сайтах. То якщо ви зареєструвалися, ви отримали 10 євро і запросили там 5-6 друзів зареєструватися, вони можуть навіть не летати, тобто зареєструватися. І у вас вже є в акаунті 50-60 євро. Використовувати лоукостери – це бюджетні авіакомпанії, які дозволяють мандрівникам мандрувати за низькі ціни, але є певні правила цієї гри. Наприклад, потрібно контролювати свій багаж, тому що якщо ми мандруємо лоукостами, то багаж завжди платний. Тур триватиме 3 тижні, під час якого буде діяти й акція. У 5 містах мандрівники сховають подарунковий сертифікат «День моєї мрії». А саме в Мукачеві, Дрогобичі, Острозі, Шепетівці та в Радомишлі. Наприкінці подорожі його володар зможе відвідати одне з міст за такою ж програмою, що й блогери. Захоплюючої вам життєвої подорожі, такими були новини 8 червня. Завтра у часі очікуйте. Лікарня Довгобуд – проблеми медицини, а міст і досі аварійний, небезпечна переправа, проблеми та перспективи, туристичні можливості. Такими були новини сьогодні. Бажаю вам лише радісних звісток, бережіть себе та тих, кого любите, залишайтесь телеканалом М-Студіо.